Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Опалення включили, а батареї зразу і потикли. Так спершу в кабінеті хімії, а потім і в препараторській. А Васько чого не смикнув? Та я йому дзвонив, немає його вдома. І ти вирішив, що старий добрий друг свій законний вихідний на тебе повішачить. Слухай, там в тій препараторській стільки всякого цінного, що краще з цим не жартувати. Ну, а ти ж на раз-два, ну, що прийшов, повітря спустив, та й підеш собі відпочивати. Ну, а з мене ж гарний могарий. То звісно. Заходь. О, а що то таке? Жовтень 1980 року, Запоріжжя. У підвальному приміщенні однієї з найкращих шкіл міста виявили труп Тамари Зіміної. Жінка працювала бухгалтером на меблевому складі, була головою батьківського комітету школи. Дочка Зіміної навчалася в 9 класі. Чоловік працював у цій же школі сантехніком. Напередодні загибелі в суботу подружжя Зімних бачили на шкільному подвір'ї. Вони брали участь у родинних змаганнях «Веселі старти». Наприкінці 70-х на телеканалах Радянського Союзу з'явилася НДРівська передача для дітей та підлітків «Роби з нами, роби як ми, роби краще за нас». У програмі школярі змагалися у спритності та кмітливості. Пізніше створили вітчизняний аналог передачі «Веселі старти». Шлях команд-учасниць розпочинався зі шкільних змагань. Як правило, вони проводилися у вихідні, щоб змагатися могли не тільки школярі, а й члени їхніх сімей. Учасники змагань відзначали, що веселі старти не завжди проходили в дружній атмосфері. Надто амбітним батькам за будь-яку ціну хотілося побачити своїх дітей у фіналі. Головні змагання проходили у Москві. Їх транслювало центральне телебачення. Команди-фіналістки отримували знаменитого тренера. Наприклад, хлопців тренували легкоатлети Тер Ованесян і Болотников, гімнастки Карпухіна і Корбут. Я вам ще раз повторюю, я тут не працюю. Тут інший сантехнік, Вася. Мене тут он старий знайомий висмикнув, батареї продути, ну, повітря спустити. Так, підпишіть тут і можете бути вільні. До побачення. Mm. А вас, товаришу, старий знайомий, я попрошу залишитись. Макаров Дмитро Радіонович. Я тут в школі сторожем працюю. Скільки людей має доступ до підвального приміщення? А, буквально декілька людей. Зокрема, і чоловік загиблий. Ага. Так. Сантехнік Василь Зімін, правильно? Ага. Так, він сьогодні на роботі був? Ні. Кажу ж, я йому телефонував. Але ніхто трубку не взяв. Ну, я що це ж товариша попросив би. А Зімін був учора. І пішов, як усі, десь о 15-й годині. Тобто на веселих стартах він був? Да. Вони з дочкою і з дружиною в мішках стрибали. Цікаво. Так, а що цікаво? Як стрибали цікаво, чи що? Та сімейка цікава. Він сантехнік, а вона головний бухгалтер. А Васька казав, що вони ж зі школи разом. А в школі ж невідомо, хто стане сантехніком, а хто начальником сантехніка.
так що? Так, невідомо. Що? Ми готові, виходь! Я не чую голосніше. Ти виходь сюди! Ходімте зі мною. Ага. Не дивіться на мене так, товариш директор. Я не маю права нічого вам казати. Прийде оперативник, все запитаю. Дивна історія. У мене в школі знайшли труп і зі мною не рахуються, не хочуть говорити. Оце оперативник. Оце. Вибачте, ви можете мені пояснити? Вибачте, не зараз, зачекайте. Іро. Ти з міліцією говорив? Говорив. Ну так розкажи мені що-небудь, ну, труп бачив. Ой, бачив. Ну і що з нею? Мертва. Я думаю, все було так. Вона з кимось побилася, потім її вдарили у живіт, а тоді по голові. Чим вдарили, відомо? Так, гантелю. У скроню. На гантелі пальчики є? Угу. Пощастило знайти. Так, а чому так багато крові, не розумію? Сильна маточна кровотеча. Швидше за все, її спровокував удар у живіт. Таке може бути, якщо жінка вагітна. А годину смерті можемо визначити? Ну, так, хоча б приблизно. Вчора. Якщо дуже-дуже грубо, то десь в районі обіду. Так, що ви тут робите? Я директор. У мене завтра комісія. Я повинен знати правду. Так, покиньте, будь ласка, приміщення. Тут стороннім знаходитися не можна. Я піду, але тільки після того, як ви дасте згоду зі мною поговорити. Добре. Добре, давайте поговоримо. Давайте поговоримо. Давайте. Ну, якось не таким у нас виявилося знайомство. Дозвольте представитись. Прудніков Анатолій Вікторович, заслужений учитель. Самойлов Олексій Юрійович, старший оперуповноважений. Дуже приємно. А справа така. Вчора, десь приблизно в обід, сталося вбивство. Вбивство? Ну, а чим я можу допомогти, якщо треба? У мене є зв'язки. У нашій школі навчаються діти прокурора. Дайте мені номер вашого сантехніка. Зміна? Ну, він же у вас єдиний сантехнік. І список всіх, хто приймав участь у веселих стартах. І ще одне. Кілька слів про жертву. Ви ж були на змаганнях? Ну, як же, я ж серед суддів. Так, як вона себе поводила? Тамара, ну, нормально, весело, активно. А ось на останній старт не вийшла. Чому? Причину знаєте? Веся каже, що ніби ногу підвернула, але це з його слів. Я Тамару не бачу. Так. У котрій приблизно розпочався останній старт? Ну, десь о другій. Ну, добре. Тоді чекаю від вас список учасників. Вибачте. Я, звичайно, все підготую, ви не хвилюйтесь. Але, мені здається, вам треба більше натиснути на Василя, чоловік убитої. І потім нікого не треба буде допитувати. Поясніть. Записуйте. Директор розповів оперуповноваженому цікаву історію. Місяць тому ввечері поблизу школи він побачив автомобіль Тамари Зіміної. Власниця була в машині і цілувалася з якимось чоловіком. Директор, звісно ж, подумав, що це її чоловік Василь. Проте, коли відійшов від школи метрів на 300, то біля зупинки побачив того самого Василя. Отже, в машині точно був не він. Юля, відчини!
Після попередніх висновків судмедексперта до справи підключилась прокуратура. Слідчі з прокуратури. Тату, це з міліції. І не тільки. Доброго дня. Слідчі прокуратури, Кучер. А що сталося? Чому раптом прокуратура? У вас телефон не працює. Ну, то що, я його вимкнув? Ми пройдемо. Будь ласка. Це речі Тамари? Так. І де зараз ваша дружина? Я не знаю. А, я зрозумів, це Тамарка на роботі щось нахімічила. Ну, я їй казав, попереджав. Це ваша дружина? Що? Що сталося? Її вбили вчора гантелею по голові. У шкільному підвалі. Василю, це ви вбили вашу дружину? Що? Що це за питання? Що ви таке кажете? У підвальному приміщенні однієї з запорізьких шкіл виявили мертвою голову батьківського комітету Тамару Зіміну. Її вдарили гантеллю по голові, влучивши у скроневу кістку черепа. На животі слід від ще одного удару, який спровокував маткову кровотечу. Директор школи розповів, вбита була дружиною шкільного сантехніка. Незадовго до її загибелі він бачив жінку з іншим. Під підозру потрапляє чоловік Тамари Василь Зімін. Сищики припускають, що мотивом убивства могли стати ревнощі. Вона не ночувала вдома. Ви на це ніяк не реагуєте, не починаєте її шукати. І ось ми приходимо і застаємо вас за тим, як ви жбурляєте її речі у валізу. Не мовчи. Тату, ну скажи їм. Юля, іди до своєї кімнати. Ні, дівчина залишиться тут. Що ми маємо дізнатися? Це все через Леоніда, маминого коханця. Ну, тому ми не шукали її, думали, що вона з ним залишилась. Юля, помовчи. Вчора о 2-й годині ви сказали директорові, що ваша дружина підвернула ногу. Так, сказав, і що? Після цього Тамару вже ніхто не бачив. Ми вважаємо, що в цей час вона була вже мертва. Швидше за все, це ви вбили вашу дружину, збрехали директорові, зачинили підвал і думали, що зробити з трупом. Ні, все не так. Все було не так. Зі слів Василя, приблизно о 2-й годині дня на шкільному подвір'ї з'явився Леонід Роков, коханець його дружини. Ну, давай! Ти чого приперся? Ну? А що, потрібно матеріал для газети зібрати? Чи може ви ще хочете сказати? Я. Чи є у вас якісь прогнози? Я. А хто переможе? Чи ви, може, переможете? Ми знімаємо зі смеха. Як? Я забрав дочку, ми пішли додому. Де ночувала Тамара, мене це не цікавило. Ми з нею домовились, що я прийду на ці веселі старти, якщо там не буде Леоніда. Угу. Ну, якщо у вас з дружиною таке непорозуміння, то... Навіщо ви взагалі тоді брали участь? Можливо, вона піде до своєї кімнати. Зрозумійте. Ми з Тамарою домовились, що на людях будемо грати роль зразкової сім'ї, а паралельно будемо тихенько розлучатись.
Припустимо, що все це було саме так. Але мене хвилює один момент. Труп знайдено у підвалі. Вас це не бентежить? Це ваше робоче місце. Інструменти, змінний одяг. Сирщики відкатали пальчики Василя Зіміна, його відбитків на гантелі не було. Після цього слідчий попросила чоловіка розповісти, хто ще мав доступ до шкільного підвалу. Це вхід у підвал. За словами Василя, в суботу він тримав двері відчиненими. Про це його попросив учитель фізкультури. Приміщення підвалу слугувало тимчасовим складом інвентарю. Мати, гірі, скакалки, мішки – усе, що було використано під час змагань, фізрук відносив до підвалу, щоб не розгубилося. Залишаючи територію школи о 14:00, Василь Зімін зачинив двері, передав ключі фізруку і разом з дочкою пішов додому. Перед тим, як піти, в підвал він не заглядав. Оперативник зустрівся з учителем фізкультури, щоб пересвідчитись у правдивості показів Зіміна. І що фізрук? Підтвердив. Каже, що до першої години він заносив інвентар до підвалу. А після першої? А після першої там взагалі нікого не було. А ключ, який дав йому Зімін, він поклав на стіл черговому. Щастить нам з тобою. Перші половині дня до підвалу шастали всі, кому не лінь. А на момент вбивства як змовились. Ну, а що у вас? Щось з'ясувалося стосовно коханця Зіміної? З'ясувалося. Леонід Роков. Кореспондент газети. Одружений. Дружина Мар'яна Кужель. Знаєш, хто вона? Учитель біології в цій самій школі. Я думаю, що саме там Тамара з ними познайомилась. Директор мені розказав, що Тамара любить встановлювати нестандартні стосунки з вчителями. Ходити з ними до театру, запрошувати на каву. Так, а директор що каже? Вчителька біології була на веселих стартах? Угу, була. Заходьте! Михайло Іванович? А я чекала вас завтра зі звітом. А я от сьогодні вирішив вас порадувати. Убита була вагітною 14-й тиждень. Ого! Є про що подумати. Термін немаленький. Схоже, Тамара не збиралася переривати вагітність. А отут я б з вами не погодився. В кишечнику жертви я знайшов часточки лаврового листа. І що це означає? Вважається, що відвар з лаврового листя зупиняє вагітність. Наступного ранку сирщики вирушили за адресою проживання коханця жертви Леоніда Рокова і його дружини Мар'яни. Поводяться як щасливе подружжя. Ну, що, не знаєш, що він її зраджує? Зараз і запитаємо. Громадянин Роков? Так, це я. А ви хто? Слідча прокуратури Віра Павлівна Кучер. Оперуповноважений Самойлов. А в чому, власне, справа? Вам доведеться проїхати з нами. Я вибачаюсь, а на підставі чого? Вашу коханку вбито. Не зрозумів. Вашу вагітну коханку знайдено в шкільному підвалі з розбитою головою в калюжі крові. Чого не ясно? Ну, добре. Поїхав. Ну що, заспокоїлись? Тоді розповідайте. Навіть не знаю, з чого почати.
Ну, спробуйте почати з того, що ви робили в суботу в школі. Тільки не треба розповідати казки про статтю в газету. Ви ж прекрасно розумієте, я можу зателефонувати редакторові і перевірити, чи було у вас таке завдання. Ми з Тамарою вирішили зійтись. Так, так. І наразі ми підшукали собі житло. І знайшли? Леонід розповів, що в п'ятницю в нього з'явився варіант. Знайомі знайомих терміново продавали добротний будинок. У зв'язку з цим ціна була низькою. Низькою наскільки? 5 тисяч. 3 тисячі попросили за додатку за будинок. У нас в сім'ї є ці кошти, але я не можу зняти з ощадкнижки ці кошти без відома дружини. Ну, я так розумію, з дружиною у вас стосунки хороші. Її батько працює в обкомі, тому зайвий раз гнівити цю сімейку я не хотів. Добре. Що було далі? В п'ятницю ввечері я зателефонував Тамарі, і вона запропонувала, щоб я в суботу прийшов до школи, і вона мені передасть ці кошти. І що, вона передала вам ці кошти? Ні, я її не знайшов. Я навіть подумав, що вона передумала. Ну, судячи з усього, плани у вас могли змінитися. Ми вважаємо, що Тамара хотіла перервати вагітність. Що? Ні. Тамара розуміла, що вже вік. Я її познайомив з гарним гінекологом, і вона її підшукала чудовий пологовий будинок. Ну, може, змінилися плани? Ні. Вона дуже хотіла цю дитину. Тим паче, це в неї перша вагітність. Перша? Зачекайте, а Юля? Юля, ні. Юля їй не рідна донька. Добре. Скажіть, ви до підвалу заходили? Гантелю руками чіпали? Ні, не заходив. Ну, то чудово. Тоді вам немає про що хвилюватись. Наш криміналіст відкатає ваші пальчики, і ми про все дізнаємось, напевно. Добре. Це пальчики Леоніда Рокова. На знаряді вбивства його відбитків не виявилося. Після розмови з Леонідом у сищиків виникло запитання. Якщо вбита принесла в школу 3 тисячі, то куди вони поділися? У кишенях її одягу грошей не було. Тоді вдівець згадав, що в день вбивства Тамара приходила в школу з великою коричневою сумкою. Принесла в ній спортивну форму. Перед змаганнями учні 9 А-класу та їхні батьки переодягалися в кабінеті біології. Скажіть, будь ласка, а що ваша колега слідча не змогла приїхати? А що? Я вам не подобаюсь? Ні. Справа не в цьому. Ну, я ж вам розповідав, що наша школа непроста. Тут треба дуже делікатно. Делікатність – це саме про нас. Доброго дня! От туди, прошу, звідки вийшла ця дівчинка. Угу. Ага. Молоді люди, а що ми тут робимо? Ану пішли звідси, щоб я вас тут не бачив. Вибачте, а можна спитати? Ні, не можна. Достатньо делікатно? Ну, ви не дуже на нього, а то у Колі тато перший заступник. А мені, чесно кажучи, начхати. Так. Ну, тут особливо нічого такого не заховаєш. А що ви хочете тут знайти? Коричневу сумку, в якій Тамара носила змінний одяг. Так, я сказав вам, забирайтесь. Це ви мені? Вибачте, я думав, то школярі. Ну, зі школярами теж не варто так розмовляти. Теж будете мені розповідати, що тут діти з золотою ложкою навчаються? Ні, суть не в цьому. Але кожна дитина – теж особистість. До речі, а що ви шукаєте в моєму кабінеті? Коричневу сумку. А хтось загубив сумку? Так, загубила. Хто?
Тамара Зіміна. Ну, добре, тоді не буду вам заважати. Шановна, а ви не знаєте, що це у вас за сумка тут? Мар'яна Степанівна, ви бачили тут цю сумку? Ні, я не знаю, як вона тут опинилася. Ну, добре, давайте поглянемо, що всередині. Так, підходьте обидва сюди. Оперативник знайшов у сумці взуття і одяг убитої, однак грошей всередині не було. Щось не так? Тамару вбили не просто так. Є підстави вважати, що вона мала при собі 3000 рублів. Здається, настав час нам з вами поговорити. Здогадуєтесь про що? Будь ласка, проходьте. Слідчий Кучер, добрий день. Добрий день. Ваш колега мене сюди запросив, але я досі не розумію, навіщо. Оперуповноважений Самойлов телефоном розповів мені ситуацію. Давайте я вам поясню. Будь ласка, сідайте. Ваш чоловік... У нього був роман з Тамарою Зіміною. Ви про це знали? Перепрошую, але це якась маячня. Це не маячня. Він сам нам це підтвердив. І навіть більше. Вони з Тамарою збиралися з'їхатися. Вона чекала від нього дитину. Ви мені зараз це навмисно вигадуєте? Чи, як в детективах пишуть, на понт берете? Віро Павлівно, ви подивіться, які в нас підковані підозрювані пішли. Не вірите на слово? Ні. А ви повірили б? Зауваження прийнято. Ось свідчення вашого чоловіка. Почерк і підпис пізнаєте? А ось результати розтину Тамари Зіміної. І висновок криміналіста. «14 тижнів? Боже мій, фу, яка гидота, яка підлість!» «Тож у нас є вагомі підстави підозрювати, що ви вбили Тамару». «Що? Знаєте, я тут ні до чого». «А давайте розберемось». «А давайте». «Набирай криміналіста». Це сумка Тамари Зіміної. На ній експерт-криміналіст виявила відбитки пальців. Один зразок належав жертві, ще один – невідомому. Відбитки порівняли з тими, що знайшли на знаряді вбивства. Зразки збіглися. Ймовірно, сумку Зіміної сховав той, хто її вбив. Залишалося зрозуміти, чи причетна до цього вчителька біології Мар'яна Кушель. Можете витирати, я вже. Ірина Романівна, ви ж оперативно? Так. Скажіть, а ви як дізнались про вагітність Тамари? Ображаєте. Це ж ваш чоловік нам вихвалявся, що якийсь гінеколог знайшов для Зіміної пологовий, де вона зможе народити. Це у Москві. Я Льоні якось про нього розповідала. Там жінки навіть у 50 років народжують. Я теж хотіла. Я ж гадки не мала про роман Льоні і Тамари. Вони, виявляється, дитину вирішили народити. Можливо, і не вирішили. У нас є підстави вважати, що Тамара хотіла позбутися дитини. Та ні, ви що? Яка жінка не мріє в такому віці народити дитину? Знаєте, як воно бути бездітною? Коли всі на тебе дивляться, наче то ти винна. Ну і все ж таки, Тамара пила настоянку з лаврового листя. Я думаю, ви розумієте, про що я. Вона що, мала дитина чи що?
Ну, таке можна робити в 15 років, але ж не у 40. Ні. Знаєте, у нас у школі був випадок. Одна дівчина намагалася зірвати вагітність за допомогою відвару з лаврового листа. Так от її після цього зі школи прям швидка забрала. Тамара після того випадку запросила в школу гінеколога, щоб поговорити з дівчатами і вибив з їхньої голови той лавровий лист. Готова. Впевнена, це не Мар'яна, я не помиляюсь? Так, пальчики не збігаються. Ясно. Ім'я цієї дівчинки? Вибачте, але вас це ніяк не стосується. Стосується. Я ж не з цікавості запитую. Це напряму стосується розслідування вбивства. Ученицю, про яку йшлося, звали Аліна Нечаєва. Інцидент стався минулої весни, просто перед закінченням навчального року. Дівчина приховувала вагітність і намагалася позбутися дитини, використовуючи для цього настоянку з лаврового листа. Класний керівник пригадала, що відтоді дівчина зненавиділа Тамару. Чому? Не могла сказати. Знаєш що? Краще тобі взагалі у Талін не їхати. Чесно. Попроси, щоб твої батьки забрали гроші. Не збідніємо! Аліно? Здрастуй. Я слідчий прокуратури. Мене звати Віра Павлівна. Можемо поговорити? Що вам треба? Можеш розказати, чому ти сердилася на Тамару Зіміну? А вам це до чого? Чого ви лізете в моє життя? Відчепіться! Можемо поговорити тут або у мене в кабінеті. З батьками. Вирішуй. Ну то що? Розкажеш, чому ти обізлилася на Тамару Зіміну? Бо носа свого пхала куди треба і не треба. Сказала моїм батькам, щоб відправили мене влітку в глухий хутір, щоб я знову не завагітніла. Вони її послухали. Ну, звісно, її ж всі слухали. А за цей час її доця мого хлопця відбила. Цього? Цього. Ну так. За таке можна вбити. А у цей же час оперативник навідався до квартири Зіміних. Тамара цікавилась якимись рецептами. Казала, що це для молодості, зубів, для шкіри, ну, для здоров'я. Я, чесно кажучи, її не слухав. Ну, робив вигляд, що слухав. Що там всередині, я не знаю. Навіщо ви все це залишили? Чому не викинули? Скажіть, а дочка ваша вдома? Юля? Ні. Вона завтра має їхати на екскурсію до Таліна. Вони майже всім класом їдуть, тому вирішила переночувати у однокласниці. А що? Як їде? А похорон? Вона так давно мріяла про цю поїздку. Життя одне, нехай їде. Ось цю баночку мені доведеться забрати. І дайте мені адресу однокласниці, у якої ночуватиме Юля. Ну, давайте я запишу. Угу. Експерти попрацювали з вмістом цієї баночки. Всередині була настоянка меліси і міцна настоянка з лаврового листа. Відвару, який викликав внутрішню кровотечу і призводив до зриву вагітності. На баночці були відбитки пальців, серед яких і вже знайомий сищиком пальчик. Такий самий знайшли на знаряді вбивства і на захованій сумці. Після цього слідчий вирішила перевірити прийомну дочку жертви, дев'ятикласницю Юлію Зіміну. У своїй шкільної подруги дівчина не ночувала. Юлію довелося затримувати біля школи, звідки вирушав у Талін екскурсійний автобус. У підвальному приміщенні однієї з запорізьких шкіл виявили мертвою голову батьківського комітету Тамару Зіміну. Її вдарили гантеллю по голові, влучивши у скроневу кістку черепа.
На животі слід від ще одного удару, який спровокував маткову кровотечу. Встановлюють, Тамара чекала на дитину і не збиралася переривати вагітність. Однак у її кишечнику знайшли часточки лаврового листа, що міг спровокувати викидень. У квартирі Зіміних знайшли баночки з різними настоянками, серед них і з лавровим листом. Під підозру потрапила прийомна дочка подружжя Юлія Зіміна. Дівчина знала про спосіб переривання вагітності за допомогою лаврового листа і, проживаючи в одній квартирі з Тамарою, мала можливість підмішати його в одну з її настоянок. Ви не бачили Аліну Нічаєву? Щось її сьогодні немає. Ну, добре, проходьте в автобус. Добре, дякую. Мар'яна Степанівна? Добрий день. І що вам знову треба? Ви, до речі, не знаєте, чому Аліна сьогодні не прийшла? Ви ж з нею вчора розмовляли. Повірте, я розмовляла з нею максимально коректно. Скажіть, де Юля Зіміна? Вона вже в автобусі. Юля, доведеться залишитися. Я не можу. Ми зараз вже поїдемо. Мене не буде тиждень. Я не можу. Відпусти її. Не хвилюйся, я поїду. Я зараз, Колі. Я зараз. Боюсь, навряд чи. Пустіть. Мені потрібно поїхати. Я повинна поїхати! Пустіть! Не варто. Так, ну що відбувається? Навіщо ви зняли Юлю з автобуса? Я ж просив. Ну нехай їде. Не потрібно їй їхати на цей похорон. Зверніть увагу, в сумці Юлії Зіміної знайшли гроші. Та 2 700, 2 800 і ще сотня. 2900 рублів. Юль, ну звідки в тебе ці гроші? Отже, якщо порахувати, екскурсія коштувала 100 рублів. Разом це 3000. Саме така сума зникла з сумочки вашої мами. Вона мені не мама. Ми знаємо. Можете бути вільні. І він мені ніхто. Нехай вийде. Ненавиджу. Юля, ну як ти зі мною розмовляєш? Ви неповнолітня. Тому подобається вам це чи ні, але ви розмовлятимете тільки у присутності вашого батька. У мене немає батьків. Я сирота. Так, ми з Тамарою не рідні, Юля. Вона дочка моєї покійної сестри, але з самого дитинства ми ні в чому їй не відмовляли. А слід було. Дякую, сідайте. Юль, ми вас слухаємо. Що ви слухаєте? Хочете, щоб все розповіла? Будь ласка. Декілька місяців тому я зрозуміла, що в моєї типу мами хтось є. Якось я повернулася зі школи, а вдома наче миша повісилась. Ну я ж просила, ну хоч щось залишити мені поїсти. Я згадала, що у шафці Тамара зберігала наливку. Подумала, ну раз так, я вам зараз лаштую. Цирк якийсь. Ого, вишня в шоколаді. А що тут робилося, а? Томочка. А у смітнику був використаний презерватив. Ну, словом, сумнівів не залишилось. Тамара наставляє батьку роги. На нього вона вже давно махнула рукою, а на мене якраз у той період. Юля, ну що це замахнуло рукою? Ну... Добирай слова. Шановний, не влаштовуйте тут розбірок.
Юль, далі. Влітку я почала зустрічатися з Колею. Ми мріяли поїхати у Талін. Гарне місто. Красиве. Але невже воно було варте того, щоб заради нього вбити людину? Не заради нього, заради Колі. Кому я взагалі все це розповідаю? Ви не зрозумієте. А вже ж. Куди ж мені? Ти вже знаєш, куди підеш після школи? Та байдуже, аби як надалі від батьків. В інститут якийсь. А ти? Мене батьки у Москву хочуть відправити. В інститут міжнародних відносин. А там ти про мене забудеш? Ми можемо одружитись. Тобі вже скоро 16 років. О, Коля, привіт! Як справи? Що робите? Та у нас все нормально. Все дізналась, що хотіла? Юля. До побачення! Юля, як ти себе поводиш, Юля? Чому ми ніколи не можемо побути вдвох? У мене вдома також. Тотальний контроль. Слухай, там у школі скоро екскурсія. У Талін. Давай разом втечемо, а там... Ти серйозно? Все, що стосується тебе, завжди серйозно. Я підійшла до Тамари, попросила грошей, вона відмовила, сказала, просив батька, а звідки в нього така сума? І ви вбили людину, яка виховувала вас все життя заради сотні? Ні, ну звичайно, ні. Все було не так. А як? Я стежила за Тамарою, підслуховувала її балачки з коханцем. Зрозуміла, що вона піде від нас. Народить дитину і кине нас. А мене вже якось кидали у дитинстві. Ну, а знаєте, таке на все життя запам'ятовується. Не хотілося так жити, як усі, на його зарплату. Дівчина вирішила, а втрата дитини стане причиною розірвання стосунків між Тамарою та її коханцем. Тому я і стала підмішувати їй відвар лаврового листа. Дивно, що вона не відчула запаху. Ну, я ж не тупа. Я підмішала у цю настоянку з найсильнішим запахом. Юля, ви не намагались поговорити з Тамарою? Дати зрозуміти, що ви не хочете відчувати себе непотрібною? Я намагалася, підходила, пояснювала їй. Доводила, як для мене важливо поїхати на цю екскурсію. Я люблю Колю, розумієш? Якщо я не поїду у Талін, він там знову з'їдеться за Лінкою. Ну і навіщо тобі таке я? Значить, Аліна його рівень. Для тебе ж ці гроші, копійки. Юля, за ці роки у тебе є хоч якісь до мене претензії, скажи мені? Ні. Ну, от бачиш, а зараз... Вибач, я хочу пожити для себе і для іншого. А мені що робити? Розкажіть, що сталося 18 жовтня. Це було напередодні, у п'ятницю. Тамарі зателефонував її коханець, я підслухала їх розмову. І я тебе теж. Ні, він нічого не знає. Щодо наших планів. Завтра я принесу гроші. Підійдеш на другу годину? Тільки особливо не світись. Ну, ти ж знаєш, ти для Зіміна як червона ганчірка для бика. Навіщо мені зайві скандали? Добре, до завтра. Бувай, цілую. Зрозуміла, що вона візьме купу грошей на веселі старти. Я хотіла просто вкрасти їх. Мені це навіть вдалося. Але... Скориставшись тим, що Тамара зайнята, дівчина тихенько забрала її сумку і побігла у підвальне приміщення. Вона бачила, що двері відчинені, але не помітила, що прийомна мати простежила за нею. Ах, ти ж гадина!
Ти злодюжка малолітня. Я не хотіла. Що ти не хотіла? Ну віддай. Ні. Що ні? Дивись на мене. Я зараз тобі влаштую. Зганьблю тебе перед усім класом, щоб твій Коля знав, яка ти крадійка. Зганьбиш? Ну давай, ганьби. Ну давай, тільки тобі ж гірше. Я ж усім розповім, як ти чужих чоловіків відводиш. Ах, ти ж пара! Ти ж зараза! Малолітня! Ти родиш свою? Я не хотіла. Коли вона впала, я просто злякалась. Я не знала, що робити. У вас вийшла гарна імпровізація. Чудова робота. І гроші вкрали, і сумочку вчительці підкинули. Я повинна була поїхати у Талін. Ви навіть не розумієте, як я люблю Колю. Ви навіть це не розумієте. Ви не розумієте, як я його люблю. Юлю Зіміну судили як неповнолітню. Дівчина отримала 6 років дитячої виправної колонії. Василь не відмовився від дочки. Поки Юля відбувала свій термін, він розміняв квартиру. Коли дівчина вийшла на волю, в неї була своя оселя. Що стосується кореспондента Рокова, то зі своєю дружиною він так і не розлучився.